Аудіокниги українською від студії «Калідор». Клайв Стейплс Льюіс. Хроніки Нарнії. Книга шоста. Небіж Чаклуна. Розділ шостий. Початок проблем для дядька Ендрю. «Відпусти мене! Відпусти!» – зойкнула Поллі. «Я не торкаюся тебе!» – відповів Дігорі. Потім їхні голови випірнули на поверхню озера. І знову сонячна тиша лісу між світами огорнула їх. І здавалося, вона тепер густішою, теплішою і більш мирною, аніж будь-коли після затхлості та руїни місця, яке вони щойно покинули. Я думаю, якби вони здобули шанс знову забути, хто вони такі та звідки прийшли, то лягли б тут та втішалися у напівсні, прислуховуючись до того, як ростуть дерева. Але цього разу не могло бути й мови про те, аби відпочити і подрімати, бо як тільки вони вибралися на траву, то виявили, що вони не самі. Цариця або ж відьма, називайте її, як вам хочеться, перенеслася сюди разом із ними, міцно тримаючись за волосся Поллі. Саме тому Поллі і кричала: «Відпусти мене, відпусти!» Це, до речі, довело іще одну особливість кілець, про яку дядько Ендрю не казав Дігорі, бо й сам про це не знав. Для того, аби перенестися із світу в світ за допомогою одного із кілець, тобі не обов'язково надягати його або торкатись до нього самому. Цілком досить буде торкнутися до того, хто уже торкається кільця, і в такому випадку воно спрацює як магніт. А кожному відомо, що коли ви підберете магнітом шпильку, то будь-яка інша шпилька, яка торкається першою, теж потягнеться за нею. Тепер, коли вони побачили її у лісі, цариця Яді здавалася іншою. Вона була більш блідою, аніж раніше. Настільки блідою, що від її краси майже нічого не залишилося. Вона згорбилася і важко дихала, здавалося, ніби повітря у цьому місці душило її. Обоє дітей тепер її ані трохи не боялися. «Відпусти! Відпусти моє волосся!» – знову сказала Поллі. «Чого ти за нього тримаєшся?» «Ну ж бо, відпусти її волосся негайно!» – наказав Дігорі. Вони обоє обернулися і почали борюкатися із нею. Вони були сильнішими, ніж вона, і незабаром примусили її відступити. Вона відсахнулась, відсапуючись, і в її очах з'явився вираз жаху. «Швидше, Дігорі!» – вигукнула Поллі. «Зміни кільце і біжімо до нашого озера!» «Допоможіть! Допоможіть! Пощадіть!» – загукала відьма слабким голосом і, затинаючись, рушила за ними. «Заберіть мене із собою! Ви не можете лишити мене у цьому жахливому місці! Воно вбиває мене!» «А такий резон держави!» – зневажливо сказала їй Поллі. «Як тоді, коли ти вбила стільки людей у своєму світі! Поспішаймо, Дігорі!» Вони надягли зелені кільця, і Дігорі сказав: «Ну, то що тепер зробимо?» Він не міг зовсім не відчувати жалю до цариці. «Ось, не будь таким віслюком!» – вигукнула Поллі. 10-1, що вона лише прикидається. Ходімо швидше!» І обоє дітей стрибнули у своє озеро. «Добре, що ми його позначили», – подумала Поллі. Та коли вони стрибнули, Дігорі відчув, як холодний вказівний палець і великий палець схопили його за вухо. Вони поринули під воду, і перед ними з'явилися невиразні обриси нашого світу, а ті вказівний і великий пальці стисли його вухо сильніше. До відьми, вочевидь, повернулася її сила. Дігорі пручався, копав ногами, але це ані трохи не допомогло. Через мить вони опинилися у кабінеті дядька Ендрю. Тепер
І сам дядько із подивом дивився на чудернацьке створіння, яке Дігорі привів із собою з іншого світу. І йому було на що подивитись. Дігорі і Полі теж не могли відвести від неї очей. Не було сумніву, відьма здолала свою слабкість, і тепер, коли вони побачили її у своєму власному світі, зі звичайними речами навколо неї, то їм перехопило подих. У своєму місті Чарн вона була достатньо грізною, але тут, у Лондоні, вона вселяла жах. По-перше, вони й досі не усвідомлювали, наскільки вона велика. «Навряд чи це людина», – подумав Дігорі, коли подивився на неї. І либонь він мав слушність, бо існує думка, що в жилах царської династії Чарна тече кров велетів. Але навіть її зріст не був нічим супроти її краси, лютости і дикості. Вона здавалася вдесятеро більшою, аніж більшість людей, яких ми можемо зустріти у Лондоні. Дядько Ендрю кланявся, потирав руки і, сказати правду, здавався неймовірно наляканим. Він скидався на дрібного карлика поруч із відьмою. А проте, як потім казала Поллі, існувала якась подібність між її обличчям і його. Щось було у їхньому виразі спільного. Це той вираз, який мають усі погані чаклуни та позначка, якої Ядіс не віднайшла на обличчі Дігорі. Проте дітям було корисно побачити їх обох разом, бо згодом вони вже ніколи більше не боялися дядьку Ендрю, як і ви б ніколи не боялися черв'яка після того, як зустрілися з гримучою змією або ж корови після того, як побачили скаженного бугая. «Пхе!» – сказав Дігорі сам до себе. «Теж мені чаклун, не вельми!» Тепер вона – та особа, яка завдає справжнього страху. Дядько Ендрю і далі потирав руки і кланявся. Він намагався сказати щось дуже чемне, але у роті в нього пересохло, і він взагалі не міг говорити. Його експеримент із кільцями, як він це називав, виявився успішнішим, ніж він хотів. Бо хоч він і мав справи з магією уже багато років, він завжди залишав усі небезпеки, наскільки це було можливо, на долю інших людей. Нічого подібного йому іще не доводилося переживати самому. Тоді Ядіс заговорила. Не дуже голосно, але було у її голосі щось таке, від чого уся кімната затремтіла. «Де той чаклун, який покликав мене у цей світ?» «Мадам», – видихнув із себе дядько Ендрю. «Для мене велика честь, я дуже вдячний, така несподівана втіха. Якби тільки я мав нагоду підготуватись, я...» «Де той чаклун, Йолопе?» – повторила Ядіс. «Це я, мадам. Я сподіваюся, ви пробачите будь-яку дурницю, яку могли утнути ці вередливі діти. Запевняю вас, я не мав наміру...» «Ти?» – сказала цариця, і голос її видався іще жахливішим. Потім, ступивши всього один крок, вона перетнула кімнату, схопила жмут сивого волосся дядька Ендрю і підтягла до себе його голову так, аби його обличчя опинилося навпроти її обличчя, а тоді почала роздивлятися його, як роздивлялася обличчя Дігорі у палаці у Чарні. А дядько лише блимав і нервово облизував губи. Нарешті вона відпустила його, причому так раптово, що він відлетів вбік і вдарився об стіну. «Я бачу», – зневажливо промовила вона. «Ти дійсно чаклун певного сорту. Підведися на ноги, собако! Не намагайся там сісти, наче говориш із рівними собі. Як ти навчився магії?
Ти не маєш у собі царської крові. Я можу заприсягтися». «Ну, можливо, не у строгому розумінні», – пробелькотів дядько Ендрю. «Кров у мене не зовсім царська, мем. Проте Кеттерлі – дуже давній рід. Стародавній рід із Дорсетширу, мем». «Гаразд», – відповіла відьма. «Я бачу, хто ти такий. Ти малий дрібний чаклун, який працює за правилами і по книжках. У твоїй крові і в твоєму серці немає справжньої магії. У моєму світі кінець таким чаклунам, як ти, настав іще 1000 років тому. Але тут я дозволю тобі бути моїм слугою. І я буду дуже щасливий, радий прислужитися вам у будь-який спосіб. Для мене це буде величезна втіха, запевняю вас». «Гаразд, гаразд. Ти надто багато балакаєш. Послухай, яким буде твоє перше завдання. Я бачу, ми перебуваємо у великому місці. Негайно здобудь для мене колісницю або летючий килим, або добре навченого дракона, чи які там засоби пересування надають персонам царського або шляхетного походження у вашій країні. Відвезеш мене до тих місць, де я знайду одяг, коштовне каміння і рабів, які відповідатимуть моєму рангу. Завтра я почну завоювання вашого світу». «Я піду і негайно замовлю кеп», – вичавив із себе дядько Ендрю. «Стій!» – сказала відьма, коли він уже рушив до дверей. «Навіть і не думай мене зрадити. Мої очі бачать крізь стіни і у головах людей. Вони спостерігатимуть за тобою, хоч би куди ти пішов. На перший сигнал непокори я нашлю на тебе такі чари, що все, на що ти сядеш або чого торкнешся, перетвориться на розпечене залізо. А коли ти ляжеш у ліжко, на твої ноги наваляться невидимі брили льоду. А тепер іди!» Старий вийшов. Він був схожий на собаку із підібганим хвостом. Діти боялися, що Ядіс скаже їм про те, що відбувалося із нею в лісі. Проте, як виявилося, вона ніколи про це не згадувала ані тоді, ані згодом. Я думаю, і так само, до речі, думав Дігорі, що її розум не міг пригадати того спокійного місця, і хоч якби часто ви переправляли її туди, і хоч би й надовго лишали її там, вона б нічого про це не згадала. Тепер, коли вона лишилася на самоті із дітьми, вона не звертала на них жодної уваги. Така в неї була характерна манера. У Чарні вона не звертала уваги на Полі до самісінького кінця, тому що Дігорі був тим, кого вона мала намір використати. Тепер, коли вона мала дядька Ендрю, то припинила помічати і Дігорі. Я думаю, всі відьми є такими. Вони не цікавляться ані речами, ані людьми, якщо не можуть використати їх. Вони жахливо практичні. Тому у кімнаті впродовж хвилини чи двох панувала мовчанка. Але з того, як Яді ступнула ногою по підлозі, було видно, що її опановує нетерплячка. Тоді вона промовила, ніби звертаючись сама до себе. «Що робить той старий йолоп? Треба було мені взяти батіг». І вона покинула кімнату у пошуках дядька Ендрю, не кинувши на дітей жодного погляду. «Ох!» – із полегкістю промовила Поллі. «А тепер мені час додому. Уже дуже пізно. Сподіваюся, батьки мене ждуть». «Гаразд, іди, але повертайся, щойно зможеш. Це просто жах, що ми маємо її тут. Ми повинні вигадати якийсь план». «Нехай тепер твій дядько його вигадує», – сказала Поллі. «Це ж він заварив усю цю кашу із магією». «Але ж ти повернешся, правда ж повернешся?
Нехай воно все западеться, але ж ти не покинеш мене самого у такій халепі, як ця. Я піду додому через тунель, доволі холодно промовила Полі. Так буде найшвидше. Але якщо ти хочеш, щоб я повернулася, то не ліпше було б, якби ти попросив у мене пробачення. Що? Попросив у тебе пробачення? Вигукнув Дігорі. Ну хіба не дівчача логіка? А що я такого вчинив? О, нічого, звичайно, саркастично відповіла Полі. Лише мало не викрутив мені руку у тій кімнаті з восковими постатями, як боягузливий хуліган. Лише вдарив молотком по дзвону, як тупий йолоп. Лише обернувся до неї спиною у лісі, тож вона встигла схопити тебе, перше ніж ми стрибнули у наше озеро. Ну, мабуть, це і все. «Он як?» Дігорі був вельми здивований. «Ну, гаразд, я прошу у тебе вибачення. І я дійсно почуваюся винним у тому, що сталося в кімнаті з восковими фігурами. Ну ось, я попросив у тебе вибачення. А тепер будь порядною дівчиною і повернися, бо я буду у глибокій ямі, якщо ти цього не зробиш. І я не бачу, що може трапитися з тобою. Це ж містер Кеттерлі збирається сісти на розпеченого стільця або ж лягти у крижане ліжко, хіба ні?» «Я думаю не про те», – сказав Дігорі. «Я непокоюсь про матір. А що, як це створіння зайде у її кімнату? Може, воно налякає її до смерті?» «А й справді», – стурбувалася Поллі. «Гаразд, ми укладемо мир. Я повернуся, якщо зможу». І вона проповзла крізь маленькі двері у тунель. Це темне місце серед голих балок, яке здавалося їм таким загадковим і таємничим всього декілька годин тому, тепер було спокійним і наповненим домашнім затишком. Але ми мусимо повернутися до дядька Ендрю. Його бідолашне старе серце мало не вискакувало з грудей, коли він, спотикаючись, спускався сходами, які вели з горища, знову і знову обтираючи лоба хустинкою. Коли він дійшов до своєї спальні, яка була поверхом нижче, то зазирнув досередини і насамперед дістав із гардероба пляшку і склянку, які завжди ховав там, де тітка Летті не знайшла б їх ніколи. Він налив собі повну склянку якогось несмачного питва і випив одним ковтком. Потім набрав повні груди повітря. «Слово честі!» – промовив він. «Я геть приголомшений. Яка несподіванка, і це у моєму віці!» Він налив собі другу склянку, випив і її також, і почав перевдягатися. «Ви ніколи не бачили такого одягу, але я його пам'ятаю. Він надягнув дуже високий, блискучий і твердий комір, такий, що примушував вас тримати підборіддя вгору, білу камізельку із малюнком, і надів через лоба ланцюжок свого золотого годинника. Тоді одягнув найкращий сурдут, який зберігав для весіллі похоронів, дістав найкращого капелюха і почистив його. На туалетному столику у нього стояв вазон із квітами, поставлений туди тіткою Леті. Він узяв одну квітку і встромив у петельку сурдута. Тоді взяв чисту хустинку, дуже гарну, таких сьогодні не купити. Взяв її з маленької шухляди під праву руку і капнув на неї декілька крапель парфумів. Узяв моноклі з чорною стрічкою і вставив його в око. Потім поглянув на себе у дзеркало. Дітям притаманний один вид дурості, як ви знаєте, а дорослим інший. У ту мить дядько Ендрю починав дуріти в дуже дорослий спосіб. Тепер, коли відьма не перебувала в одній кімнаті із ним, він швидко забув, як вона його налякала, і чимраз більше думав про її незвичайну красу. Він повторював собі під носа. «Демонічно вродлива жінка, демонічно гарна, створіння надзвичайної вроди».
Він так само примудрився забути, що це діти привели до нього це надзвичайне створіння. Він мав таке відчуття, ніби це він своєю магією викликав її із невідомих світів. «Хай там як, хлопче», – сказав він сам до себе, дивлячись у дзеркало. «А ти по-диявольськи добре зберігся для свого віку. Чоловік витончений і бездоганний». Ви бачите, як цей старий пришелепок дійсно уявляв собі, що відьма закохається у нього. Цьому либонь посприяли два ковтки спиртного і його найкращий одяг. Але хай там як, а він був пихатим як павич, і саме тому і прихилився до магії від початку. Він відімкнув двері, спустився сходами вниз, послав покоївку найняти кеп, у ті часи майже кожен мав багато слуг, і зазирнув до вітальні. Там, як він і сподівався, він віднайшов тітку Леті. Вона була заклопотана нагальною справою – лагодила матрас. Він лежав на підлозі біля вікна, а вона стояла на ньому навколішки. «Моя люба Летиція», – сказав дядько Ендрю. «Мені треба вийти. Позич мені 5 фунтів або одесь так. Я маю зустрітися із гарною дівчиною». «Ні, любий Ендрю», – сказала тітка Леті рішучим, спокійним голосом, навіть не підводячи голову від своєї праці. «Я 1000 разів повторювала, не позичатиму тобі грошей». «Не будь такою впертою, Люба», – сказав дядько Ендрю. «Це дуже важливо. Ти поставиш мене у по-диявольському незручне становище, якщо не виконуєш моє прохання». «Ендрю», – сказала тітка, дивлячись йому в обличчя, – «мене дивує, що тобі не соромно просити у мене гроші». За цими словами була прихована тривала і нудна історія, як то часто буває у дорослих людей. Вам, любі читачі, треба знати про неї тільки те, що дядько Ендрю, нібито, як він казав, залагоджуючи всілякі справи дорогої Леті, а насправді нічого не роблячи, витрачав величезні гроші на бренді і сигари, а тітонці Леті доводилося знову і знову сплачувати його рахунки. І так він зробив її набагато біднішою, аніж вона була 30 років тому. «Моя люба дівчино», – сказав дядько Ендрю, – «ти нічого не розумієш. Сьогодні я муситиму зробити цілком несподівані витрати. Мені треба трошки розважитися. Не будь впертою і дай мені гроші». «І кого ти збираєшся розважати, Ендрю?» – запитала тітка Летті. «Щойно до мене прибув надзвичайно важливий гість». «Не мили дурниць», – сказала тітка Летті. «Впродовж останньої години у двері не було жодного дзвінка». Та цієї миті двері несподівано широко відчинилися, тітка Леті обернулася і з подивом побачила, що у дверях стоїть величезна жінка, розкішно вдягнена, із голими руками, а її злі очі немов вивергають блискавки. То була відьма. Дякую, друзі, за те, що прослухали черговий розділ чудової книги Клайва Стеблза Льюіса «Хроніки Нарнії. Небіща клуна». Вже зовсім скоро нова зустріч у новому розділі. Отож, почуємося скоро, у наступній частині. Не спиняти ж цю розповідь посередині.